два останні роки місто Южна дійсно дуже відчувало оці заходи, які втілюються Кабінетом міністрів, заходи з децентралізації. І ми, як місто обласного значення, яке має пряме відношення з державним бюджетом, дуже відчули ми собі на формування місцевого бюджету, що таке децентралізація фінансів. Тому що два останні роки ми отримували так звані соціальні субвенції, це більше ніж 40 мільйонів. І саме головне для міста Южного – це те, що місто – донор. І ми щорічно передаємо до державного бюджету колосальні гроші, але останні два роки ця сума була зменшена майже в два рази. Тобто 28-29 мільйонів проти майже 50 мільйонів, які ми віддавали ще 2-3 роки тому назад. Це дійсно суттєво впливало на формування місцевого бюджету. Це, мабуть, було таке основне. А вже завдяки цьому ми змогли реалізувати дуже багато заходів, саме в 2016 році. І це як і в соціальній сфері, в бюджетній сфері, так і в напрямку капітального будівництва, реконструкції, ремонтів об'єктів комунальної власності. Якщо казати про соціальний захист, то основні в моєму порозумінні це три напрямки. По-перше, це дійсно рекордне виділення коштів на саме програму соціального захисту населення. Це має більш ніж 3 мільйони гривень, і ми стали собі на меті, якщо є така потреба, то кожний десятий мешканець Южного має отримати оцю допомогу. Вона дуже різні напрямки мала. Це сім'ї з дітьми, це інваліди, це соціально незахищені, це малозабезпечені люди. Це оброблялося кожний напрямок, і за пропозиції координаційної ради ми включали до програми, от саме з під яким кутом ми маємо сьогодні надавати цю допомогу. Вперше, як вже казали, ми доплачували до пенсії. Так, щоб розуміли мешканці, встановлення пенсії – це не повноваження місцевої влади. Ми не маємо ніякого відношення до того, як формується ця пенсія і як її отримують люди. Але доплачувати людям, тим, у яким дійсно пенсія була, Володимир Макач казав, мінімальна. Ні, не мінімальна. Мінімальна пенсія є, люди отримують і по 900 гривень. Ми встановили собі порог 1250 гривень. І от всі, хто отримує нижче, ніж 1250 гривень, ті отримували допомогу з місцевого бюджету, доплату до пенсії. Крім того, вперше також в цьому році всі люди, які, кажучи, мають відношення до святкування, це є такий свято, День похилого віку, теж отримали матеріальну допомогу. Коли ми формували бюджет, і дуже нам так часто ставить таке питання, що середня заробітна плата по Южному установи там близько 10 тисяч гривень. А хто отримує таку допомогу? Да, у нас є і провідні, і бюджетоутворюючі підприємства, на яких дійсно дуже висока заробітна плата. І коли ми формували і підприємства, які отримують не таку високу зарплату. Тому коли ми формували бюджет, і це було також одне з доручень міського голови. Ми подивилися, що у нас найменша заробітних плат – це дійсно у дитячих дошкільних садочках. І тому, починаючи з вересня місяця, місцевим бюджетом була встановлена за погодженням з депутатським корпусом доплата саме робітникам дитячих дошкільних закладів. Я дуже вважаю, що це важливо. І ми зробили крок вперед. Це вже починаючи з 2017 року заробітної плати не буде нижче, ніж 3200. А ми це зробили вже в 2016 році. Ще таке, що стосується соціального захисту, це ми навіть збирали з Володимиром Клажем таку міні-прес-конференцію, що стосувалося харчування дітей у дитячих у школах і у садочках. Тому що, починаючи з минулого року, місцевим органам надали таке право самим встановлювати собі ці правила. Тобто, харчуємо ми дітей, як їх харчуємо. Що стосується садочків, то скільки будуть платити батьки, сплачувати батьки, скільки за рахунок місцевого бюджету. Ми тут вибрали такі оптимальні правила. Що стосується садочків, то це розподіл був на рівні мінімального. Батьки не мають сплачувати менше, ніж 60%. Ось це не сплачує місцевий бюджет. То що стосується шкіл, то ми цілий рік багато міст задекларували ці правила і на початку року сказали, що ми будемо харчувати дітей в школах так, як встановлено нормами, тобто повноцінним гарячим харчуванням. Але протягом року
Ну, це трохи так звелося до булочки і чаю. Ми протягом року, як обіцяли, так і харчували дітей в повному обсязі, 1-4 класи і пільгову категорію населення. І такі ж правила ми встановлені в бюджеті 2017 року. Справа в тому, що бюджетний процес от останніх 10 років, можу сказати вже 100%, він ніколи не буває легким. Тобто кожного року у нас змінюються якісь правила, і кожного року він сам цей процес відрізняється від минулого року, але легше не буває. В цьому році ми сформували бюджет, як то встановлено законом, до 25 грудня в нас був останній термін. І формували ми його ще на тих показниках, які Одеський припортовий завод давав ще такий не найгірший варіант. Тому сформували ми бюджет, як я вже казала, мені здається, на сесії. Видатки мені дуже подобаються. З дохідною частиною, безумовно, будуть проблеми. Формували ми його ще до того, як було прийнято рішення, що Одеський припортовий завод зупиняється. Тому зараз ми не будемо змінювати доходну частину, але ми формуємо бюджет завжди так, що в нас є резерв, і в будь-якому випадку, що стосується захищених статей, це буде виплачувати беззаперечно. Тут ми забезпечені на 100%. Якщо ми будемо дійсно бачити, що ситуація погіршується і не буде навесні покращень, ну то ми будемо дивлятися, реалізації яких проєктів в плані реконструкції, ремонтів. Ми в цьому році прийняли такий направляючий документ, це 10 кроків, яких дійсно ми визначили такі напрями пріоритетні. Ми будемо продовжувати. Ну, великий блок – це, безумовно, енергозбереження. Тому що при цінах ми місцевий бюджет сплачує комунальні послуги за всі бюджетні установи, і ціни і тарифи, безумовно, стосуються і місцевого бюджету напряму. Тому що чим більше споживають, тим більше ми спрямовуємо на захищені статті, тим менше залишається на розвиток і якісь ремонти. Тому енергозбереження – це в першу чергу. Утеплення дошкільних закладів, утеплення шкіл. В школах, так же само в дитячих садках, відреконструйовані еліваторні узли, що дає нам економію цього ресурсу. Будуть встановлювалися і будуть встановлюватися так звані гейлові системи, що дає нам збереження. Крім того, ще таке дуже цікавий напрямок, він новий, будемо пробувати в цьому році. В нас у комунального закладу лікарня і на комунальному підприємству «Южтеплокомуненерго» встановлені водонапірні башні. Тому будемо втілювати такий перший пробний проєкт з очищення цих вод, і ці води будуть спрямовуватись в технологічний процес, що безумовно дасть і в цьому напрямку економію. Питання благоустрою, вони не обговорюються, вони були і будуть. Але якщо ми в 2016 році це більш такі майданчики, доріжки, то тут ми маємо вже перейти до дуже серйозного проєкту – це реконструкція проспекту Миру. В цьому році декілька разів обговорилися, яка ж саме буде концепція, як керівництво міста, як мешканці міста бачать оцей проєкт. І зійшлися, мені здається, до такого оптимального варіанту. Проєкт у нас вже в стадії розробки, тому я думаю, що в 2017 році ми перейдемо до вже реалізації цього проєкту. Проєкт напряму пов'язаний з реконструкцією дороги навколо проспекту Мира. Тобто це буде два окремих проєкти, але реалізовуватися вони будуть майже одночасно. Ну, так, щоб було зручно, безумовно, будемо вирішувати питання. Продовження пляжно-паркової зони, безумовно. Це вже третя черга у нас не реалізована. Тобто завершення вже цих робіт, і це має вже прийняти такий вже завершений один, реалізований, виглядати буде як один великий реалізований проєкт. Що стосується програми підтримки, то, як я вже сказала, ми прийняли бюджет в термін, який визначений законом, але в найближчі дні ми вже будемо вносити зміни до цього бюджету, оскільки ми вже отримали остаточні цифри, що стосується освітньої субвенції, субвенції медичної, реверсної нашої дотації. І є пропозиція видатки на програму підтримки ОСМД передбачити вже в січні місяці. Тому реалізовувати програму ми почнемо вже в січні місяця. Поки що я сподіваюся, що вилучення, ну ми вже збалансували бюджет, тобто у нас вже в бюджеті враховано, що ми маємо передати до державного бюджету майже 43 мільйони гривень.
Пробюджетний процес, він дійсно дуже складний. І від кожного керівника напряму залежить, наскільки він має наскільки він підготував обґрунтовано потребу свого закладу фінансування з місцевого бюджету. Що стосується дитячих садочків, то в нас не виникло питань. І робота ця почалася ще не з початку нового навчального року, а ще з кінця першого півріччя. Тому по дитячим садкам в мене взагалі нема питань. І обсяг фінансування відповідний. Якщо в 2016 році на поточне утримання ми нарахуємо заробітні плати, які ми забезпечимо в повному обсязі, харчування дітей, як вже сказала, з розподілом, який встановлений сесія, оплату комунальних послуг, це ми не рахуємо, це напряму, це захищені статті, тобто тут забезпечено 100%. А саме поточного утримання – це придбання канцелярських, хозтоварів, це якісь проведення поточних ремонтів. Тому в 2016 році ця сума становила десь близько 700 тисяч гривень, то в 2017 році це більше, ніж 2 мільйони гривень. Тобто тут питання відпрацьоване, всі потреби, які надали, підготували дитячі садочки, були задовільнені в повному обсязі. Ну, трохи важко так сказати в повному обсязі, бо завжди хочеться трохи більше, ніж на то є кошти в місцевому бюджеті. Але що по нормам, що по обґрунтованим потребам, це було враховано в повному обсязі. Що стосується шкіл, то тут ситуація трохи важча, тому що не так добре підготувалися школи, як підготувалися дитячі садки. Тому тут такого, що прориву в 17-му році так не склалося. Але в нас ще є цілий рік, щоб ми повиправляли цю ситуацію. Крім того, я вам хочу сказати, що я проводила напередодні от прийняття бюджету такі експрес-обговорення з кожним керівником за результатами цього обговорення, ну, саме підготовки до бюджетного запиту, до бюджетного процесу. Один з заступників директора школи, саме з хазяйственної частини, отримав догану. Так, дійсно, в нас в цьому році всі школи отримали самостійність. І кожний директор персонально відповідає не тільки за учбовий процес, а й за фінансову сторону школи. Це дуже важливо, це надскладний процес. І дійсно може склалися якісь взаємовідносини з батьками, які вже тривали багато років. Але це, ну, можливо, на якийсь період часу це було дійсно, воно вже може і відповідало якісь вимогам і потребам батьків, і ну, як-то всіх задовольняло. Але час пливе, законодавство міняється, ну, сказати, кожного року це нічого не сказати. Тому що, як я вже сказала, ми не дуже боїмося закону про державний бюджет, ми боїмося закону, який завжди приймається разом з цим законом. Це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Міняється все дуже останнім часом. Це щомісячно ми отримуємо якусь нову інформацію, яку потрібно оброблювати і втілювати. Все змінилось. Тому зараз буде тільки так. Кожна послуга має своє, ну, як сказати, своє лице, своє обличчя. Тобто кожен, всі батьки повинні розуміти, що якщо вони щось сплачують в школі, то вони щось за це отримують. Якщо це гурток, то дитина відвідала за бажанням батьків. Виключно за бажанням батьків. Відвідала гурток, за це мають сплатити, якщо цей гурток не передбачений фінансуванням з місцевого бюджету. Все те, що виходить за рамки програми і має додатковий статус додатково-освітніх послуг, виключно за погодженням батьків, виключно через казначейські рахунки і виключно за інформацією, яка має бути оприлюднена. Тобто вартість, якість, вартість, яка саме послуга? Порада батькам – не віддавайте гроші, якщо у вас на це нема підстав. Що стосується благодійних фондів, що стосується додатково прибиральниць, вся заробітна плата, яка має бути в школі всіх працівників, як педагогічних, так і технічних, вона оплачена 100% місцевим бюджетом. Так що всі розуміли, за це кримінальна стаття. Тобто всі працівники, які є в школах, вони 100% забезпечені заробітною платою.
Так, ми дійсно от запроваджуємо цю нову систему з платними послугами. Але ви маєте отримати чітку відповідь від школи, що ви отримуєте, опять-таки, якщо ви цього бажаєте, і скільки це коштує. Не треба перерахувати кошти тільки для того, щоб, ну, бо вас хтось про це попросив. Що стосується видатків на утримання шкіл, ну, на це, мабуть, ще потребує якогось часу на доопрацювання, але не треба просто так віддавати свої гроші, тому що ви тяжко працювали місяць, ви заробили свою заробітну плату, і не треба її віддавати просто так, бо вас хтось попросив. Ми маємо з Богу в повному обсязі забезпечити як дитячі садки, так і школи. Ну, всі ці питання треба проговорити. Якщо в мене була така ще ідея, якийсь там, може, раз в місяць зустрічатися з представниками батьківського комітету, щоб ми обговорювали ці питання. Якщо дійсно школа чимось не забезпечена, то, по-перше, про це повинна знати місцева влада. Тому що зараз ми надали скільки коштів, скільки про це заявили керівники. Тобто нема в нас такого якийсь, от, щоб там, я можу сказати, що чим школа не забезпечена. Такого зараз в місті немає.